всім, доброго часу доби, передплатники та гості мого каналу. Сьогодні варимо спагетті. Що для цього потрібно? Перше, звичайно, самі спагетті. Друге, вода. Третє, кипляча вода, сіль, олія. І сам процес варіння. Дорогі жінки, щиро дякуємо вам. Підписуйтесь на канал. Перемоги нам, українцям, та всьому цивільному всесвіту, котрий нам допомагає. Станьте вподобайки, щоб YouTube зміг, як можна швидше, занести його в тренди.